конфлікти з перехожим вирішив за допомогою ножа. В Одесі конфлікт виник на одному з регульованих пішохідних переходів. Водій мопеда, порушуючи правила, проїхав на червоний сигнал світлофору, ледь не збивши при цьому пішохода. Вказаний конфлікт переліз в бійку, під час якої водій мопеду наніс одне проникаюче ножове поранення в черевну порожнину пішоходові. В результаті чого останнього було госпіталізовано до обласної клінічної лікарні. Отримавши вказане повідомлення, працівниками карного розшуку Суворовського відділу поліції встановлено особу правопорушника, дії якого кваліфіковано за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України та затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. 29-річний одесит раніше вже притягувався до відповідальності за скоєння тяжкого злочину. Наразі затриманий знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання.